же у нашій третій лабораторній роботі з Adobe Express ми розглядаємо можливості даного хмарного сервісу щодо редагування, щодо створення відеоконтенту. В попередніх наших лабораторних ми бачили наявність додавання анімованих елементів та створення або GIF анімації, або MP4. А сьогодні ми трошки поширимо наше знання щодо даного сервісу. Отже, Adobe Express має шаблони, з якими ми можемо попрацювати в якості шаблонів. Ви бачите, що існує якісь стандартні варіації, існує якісь варіації, які можна використовувати спільно з штучним інтелектом, який буде генерувати. Тут, бачите, є поля ввода інформації, де нас запрошують ввести текст для того, щоб отримати шаблон, який штучний інтелект згенерує на основі ваших даних. Ось, і таке інше. Ну, оскільки ми про відео будемо розмовляти, давайте подивимось, якщо натискати кнопку створення. Що у нас тут є? У нас є деякі варіанти. Наприклад, створення відео для TikTok-у, створення для YouTube-відео обкладинок. І чомусь тут не дуже багата кількість цих елементів. Але якщо ми подивимось все ж таки на загальну вкладку, яка за центром розташована, тут є окрема група відеоконтенту. А тут уже відеоконтента за типами ви можете побачити більше. І Reel для Інстаграму вертикальний, і відео для TikTok-у, відео для Інстаграма замість Reel-а, відео для Ютуба HD, якесь там звичайне відео, але взагалі за розмірами ви бачите, вони однакові. Відео мобільне, YouTube Shorts, коротенькі відео, які використовуються на сервісі YouTube. Ну, взагалі ми можемо відкрити вкладку «Побачити усе» і тут побачити безліч цікавого контенту, який можна створити за допомогою цього відеоредактора. А крім того, що тут є контент загальний, тут вказано тип об'єкту, який ми можемо відтворити, надписи на відео додавати, наприклад, анімувати чогось з використанням аудіо, тобто реакції якихось елементів на звук, перетворення роликів невеличких до GIF-анімацій, конвертування обраного відео в якогось там формату до MP4 формату. Ми маємо змогу змінювати розміри відео, обрізати, поєднувати між відео, створювати QR-коди, PDF і таке інше. І ось тут демонстрація взагалі відеоредактора Trim різка відео, обрізка розмірів та таке інше. Для соціальних медіа ми можемо відтворювати різні варіанти відеоконтента і таке інше. Ну, нас цікавить відеоконтент. Ми подивилися, які варіанти у нас є, і у нас є шаблони. Коротенькі шаблони, ви можете їх переглядати. Кількість секунд на цих шаблонах у нас додана, ми можемо використовувати або шрифтові ефекти та ефекти анімації бекграунду заднього плану, тла, або текстових якихось анімацій. Це може бути заставка для вашого ролика, це може бути заставка або назва вашого там фільму документального чи ще щось.
Це може бути анімовані титри на початок якоїсь документальної або художньої відеострічки. Це може бути шаблон, завдяки котрому ми можемо зробити щось на кшталт відеопрезентації або коротенького ріла для того, щоб розробляти наочний контент. І, як завжди, у нас є безкоштовний контент, а є контент преміум-класу, який можна використовувати тільки за комерційними підписками Creative Clouds. Нас цікавить, щоб ми мали змогу робити, якщо б бажала би редагувати наше власне відео. Одразу скажу, що до хмарного сервісу, ну, принаймні Adobe Express, не слід завантажувати багаточасові якісь художні фільми або ролики, тому що це буде досить сумнівно, що даний сервіс, ну, принаймні рік тому він цього не витримував, але ролики, які містять менш ніж 20 хвилин, було редагувати комфортно та приємно. І ніяких провисань при цьому ми з вами не будемо відчувати. Для того, щоб почати з власного відеоконтента, ми будемо використовувати почати з вашого власного відео. І тут нам кажуть, що, ну, краще би ви використовували формат MP4 або MOV, але можна і інші якісь формати використовувати. Тобто нам надали найбільш поширені формати, з якими цей сервіс краще працює, але зробили нотаток, що і інші формати ми б могли використовувати. Натискаємо на цю кнопочку і давайте скористуємось невеличким роликом, який я підвантажу. Я підвантажу ось такий ролик, який довжина цього ролика 6 секунд. Цей ролик вам усім, я думаю, що відом. Це заставка нашої кафедри, яка за довжиною 6 секунд якраз і є. Ось ми можемо її переглядати. Якщо ми це, ну, ви бачите, зразу є можливість щось зробити, завантажити на ваш комп'ютер, змінити швидкість відтворення і до одного відео додати інше відео, одразу теж буде можливо. Отже, якщо ви влучили у потрібний відеоролик для редагування, ми можемо далі продовжувати працю з ним. Ось назва нашого документа, який ми підвантажили. І що ми будемо з цим документом робити? Ну, нехай це буде відео. Ось. Як завжди, коли ви обираєте елемент, ліворуч у нас вікно властивості елемента відкривається, де ми можемо робити багато різного. Ну, взагалі ми це вікно вже бачили багато разів. Можливість видалення тла, можливість обрізання розміру об'єкта, у даному випадку це відео. Тут, оскільки міститься аудіодорожка, є можливість зменшувати чи збільшувати. Давайте трошки передагуємо це. Зменшувати або збільшувати гучність нашого звукового рядка. Зменшувати, збільшувати прозорість, режими накладення і якісь там ефекти, які б ми мали змогу додати. Також нижче у нас розташована часова шкала, і ми інструментарієм, який тут міститься, можемо щось робити.
Для того, щоб цим інструментарієм скористуватись, наприклад, якщо ми бажаємо десь обрізати якусь частину, ми з вами показчик часу встановлюємо на потрібному часі для обрізки, натискаємо на ці три кнопки і обираємо інструмент розділення. Тут ви бачите, що існують гарячі клавіші. І ми розділили. Коли ми розділимо відеорядок, відеодоріжку, ми можемо, використовуючи ось цей елемент, додавати якийсь контент. Ви можете додати якусь сцену, сцена може містити певні елементи, або додати переходи. Переходи. Ну, давайте переход додамо. Подивимось кількість переходів, поки ще їх небагато. Я думаю, що з часом кількість переходів буде поступово збільшуватись. Ну, давайте подивимось. Є ефект dissolve, зникання, ефект push, поштовх і ефект слайду. Ну, ви можете обрати якийсь з цих ефектів і застосувати. Ну, нехай це буде push. Ми можемо натиснути preview і ось яким чином це працює. Налаштування ефекту, довжина у секундах. Максимальна кількість ефекту це 3 секунди. Тут м'якість цього ефекту, ну, нехай він буде більш м'який. Напрямок. Ми можемо ліворуч, праворуч, згори донизу, знизу до гори. Нехай буде згори донизу цей переход. Чому б ні? Налаштували. Ну, в принципі, ми все тут зробили. І повертатися можна далі до редагування елементів якихось. Ще що ми можемо тут робити? Дублікат. І ось тут є можливість дивитись на таймінг. Да? Да. Далі. Навчилися розрізати. В принципі, можна їх і місцями змінювати, перетягаючи ці елементи. Давайте додамо ще один елемент. Ось тут порожня сцена. На порожній сцені ми можемо, окрім того, що ми навчилися редагувати відео, ми можемо створювати власне відео, використовуючи цей інструментарій. Ну, давайте додамо якийсь контент. Так, сьогодні спробуємо ще раз пошуковий сервіс. О, сьогодні він у нас чомусь працює. Прошлого разу, на жаль, якось так вийшло, що він не дуже працював. Так, у нас є об'єкт, який ми сюди додали. У нас є певна довжина цього елемента, з якої ми можемо, ну, довжину ми можемо змінювати, використовуючи маркери на початку і наприкінці. За умовченням ви б бачили, що там, якщо не помиляюсь, 3 секунди був цей контент. Отже, у нас є невеличка доріжка, яка буде містити, ну, щось ось таке. Додамо ще одну сцену. А, ні, не 6 секунд, 5. Не 3 секунди, 5 секунд. Це занадто довгий варіант. Ось. Ну, тобто, відео ми можемо складати як із якихось відеоосередків, ось таким чином, да? Так і з якихось
звичайних елементів статичних. А крім того, ми можемо додати звуковий супровід. Звуковий супровід різними варіаціями. По-перше, ми можемо завантажити звукову доріжку. Це може бути доріжка, що містить музику там, чи ще щось. Або записати власний, так, скільки у нас там хвилинок, секунд, тобто у нас там 3 секунди, ну нехай буде. Ладно, подивимось, як буде спрацьовувати. Якщо ми бажаємо до цього об'єкта додати, встановлюємо показчик на початок. І для нашої лабораторної потрібно буде позначити, що це таке. Натискаємо кнопку запису звуку і говоримо. Так, одну хвилинку. Лабораторна робота. Ага, так, працює. Лабораторна робота 3 за Adobe Express. Ось, бачите, з'явилася у нас аудіодоріжка, яка розповсюдилася, ну, де показчик у нас був. Ось тут вона почалася і пішла далі кудись. Так, пішла кудись далі. Я вийду з режиму редагування і давайте подивимось. Лабораторная работа 3 за Adobe Express. Так, отже, ми з вами побачили, що дійсно все працює так, як ми і бажали. Єдине, що я ось тут замість назви у нас стоїть Untitled. Нехай буде лабораторна 3, ну а далі нехай буде дата сьогоднішня, 30 січня, для того, щоб ми розуміли, що це так і дійсно. Знизу, для того, щоб зменшити розмір часової шкали, є ось така стрілочка при натисканні на котрій часова шкала схлопується. Для того, щоб повернути часову шкалу, ми натискаємо кнопку редагування елементів часової шкали. Отже, ми з вами зрозуміли, яким чином ми далі будемо працювати. Ну, єдине, що я ось тут не додав, нам потрібно було додати ще інформацію, що роботу виконав студент групи 132 і прізвище, ім'я, по батькові. Фініш. І ось ми з вами побачили, що мені не вистачає. Ось тут анімації під цей елемент. Подивимось, як це виглядає. Роботу виконав студент групи 132 і прізвище, ім'я, по батькові. Так, все гаразд. З точки зору праці з часовою шкалою, що ми можемо, пробачте, не з часовою шкалою, з аудіодорожкою, ми можемо не так, щоб багато, різати, приглушити, ну, вимкнути взагалі і продублювати. Ну, тобто, ось регулятор звуку є, звичайний, теж ми можемо користуватись. Отже, у нас з вами не дуже багато є інструментів, з якими ми можемо працювати. Давайте додамо ще якесь фото. Ой, так, пробачаюсь. Подивимось. Нема нічого на українській мові.
спробуємо англійську мову, тобто, так, на англійській мові все працює. Чому вони підтримку української мови не дали до хмарного сервісу, для мене невідомо. До штучного інтелекту додали українську мову, він працює. Так, що ми тут робили? Давайте зробимо декілька ось таких елементів для того, просто щоб подивитись. Стоп. Ой. Як ми з ними можемо попрацювати? Хапаємо цей елемент і перетягаємо. Таким чином ви бачите, що ми змінили їх послідовність. Ну, тобто завжди ви можете це все якось там перетягати туди-сюди, як забажаєте. Як звичайний шари в фотошопі. Ну, не дуже вони зручно тут працюють, але я думаю, що цим можна якось примиритись, зважаючи на те, що це хмарний сервіс. Отже, протягом цього заняття ми зрозуміли, що ми можемо використовувати ефекти. Давайте подивимось все ж таки, що ми можемо зробити, тому що я не використовував ефектів. У нас є можливість змінити колір. Ну, нехай буде ось такий, бачите? Тобто це щось на кшталт фільтру фотошопа. Ну, якщо це потрібно робити. Накладається фільтр, тобто за умовченням то у нас був колір в брендовий наших брендовий колір там якийсь помаранчевий, але ми можемо змінити на любий, тобто надати любому відео любого кольору. Ну, наприклад, ось, мабуть, цей колір спробуємо, тобто не колір, а це відео. Проробити в наших брендових брендових кольорах. Ось так. Подивимось, чи все гаразд, або спробуємо підібрати ось, ну, мабуть, ось такий колір, але якийсь він блеклий. О, ну, синій. Так, з кольорами ми розрахувались. Є можливість використовувати кольорову корекцію. Adjustments – налаштування. Яскравість, висвітлення, тіні, насиченість фарби. Warms. Гарячий чи потеплілість, якось так можна сказати. Ну, тобто є якісь холодні кольори, є теплі кольори. І ми можемо це регулювати. Різкість згладження, розмиття. Тобто досить приємний є інструментарій створення анімації. Анімація, давайте зробимо її на цьому елементі. У нас нехай буде анімація появлення. Ось такий дріфт. Далі. Ось тут якесь зображення, анімація, появлення, ось таке. Масштабування з центральної точки. Знов об'єкт. Ось такий варіант. Тобто у нас тут куча всього проанімованого існує, як в презентації PowerPoint, ми можемо
в'їзд елементів графічного дизайну якось використовувати. Для того, щоб не затягувати відео, ми майже усі можливості розглянули, подивилися, що можна робити. Наприкінці ми можемо завантажити отримане відео у форматі MP4. Розмір реальний, натискаємо кнопку завантаження. І тут нам ще є така допомога, ми можемо одразу завантажити до Instagram або до YouTube наш ролик, щоб не зволікати, або не завантажувати, з якихось інших міркувань використовувати отриманий формат. І, як завжди, ми можемо давати відкрите посилання на наш ролик у хмарному сервісі. Тобто, взагалі нікуди не завантажувати, користуватись сервісом Express як сервісом зберігання відеоконтенту. Так само, як YouTube. Ну, тільки що у нас відеоконтент невеликий. Якщо ви побачите, наш ролик зараз це 21 секунда. Лише досить невеликий ролик. Я зараз запущу. Ось він. Я зменшу розмір глядача для того, щоб ми подивилися. Лабораторна робота 3 за Adobe Express. Роботу виконав студент групи 132. Ми бачимо, що цей ролик займає 11 мегабайтів. 11 мегабайтів. Це небагато. І формат MP4 тут дуже зжатий. Але на якість, як ви бачите, не дуже воно якось вплило. Що нам потрібно? Нам потрібна публікація. Публікація. Обираємо назву, обираємо, хто є автором ролика, обираємо кнопку «Дозволити іншим користувачам сервісу використовувати наші ролики для того, щоб їх міксувати». Ну, наприклад, нам не дуже важливий цей контент, ми дозволяємо всім іншим їм користуватись. І ми з вами отримуємо ось тут йдеться процес публікації, теж може бути декілька хвилин, у нас буде наявне посилання, з яким ми можемо ділитись один з одним, для того, щоб бачити або здавати наше з вами лабораторне, використовуючи ролики. Посилання я, як завжди, вам до чату закину, щоб ви мали змогу подивитись на нього, як це виглядає. Копіюю лінк, відправляю вам до чату. Ну або ось тут можна теж відкрити, подивитись, як це буде виглядати. Ось наш ролик. Зараз приглушений ось тут, ви бачите, звук для того, щоб це не заважало нам з вами спілкуватись. Ну, я думаю, що більш-менш нам все було зрозуміло. І я вам, як завжди, дякую за увагу.